У Луцьку поки не будуть призупиняти опалювальний сезон, розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносико. За його словами, 15 березня члени виконкому Луцької міськради ухвалили рішення про призупинення подачі опалення в будинки та установи за умови, коли середньодобова температура повітря упродовж 3 діб буде перевищувати плюс 8. Щодня ми отримуємо офіційні дані від Волинського гідрометцентру про те, яка є середньодобова температура, і станом на сьогодні ми не мали 3 діб, коли температура була вища за плюс 8 градусів. Тому наразі сезон триває. Це було б не дуже відповідально з нашого боку призупиняти опалювальний сезон. Технологічно, каже Антон Безносиков, призупинити роботу котелень складно. Для відновлення подачі тепла комунальникам потрібно кілька днів, щоб повторно налагодити роботу тепломереж. Минулого року ми, власне, призупиняли опалювальний сезон, але тоді умови склалися таким чином, що ми і вже його не відновлювали. Цього року побачимо, як буде. За словами Антона Безносикова, 98% усіх житлових будинків Луцька обладнані приладами обліку, які мають можливість регулювати самостійно подачу тепла до помешкань відповідно до температури повітря. Продовж цього тижня на Волині буде тепла та часом дощова погода, розповів черговий синоптик обласного гідрометеоцентру Василь Климюк. Погода цього тижня буде замовленим надходженням теплого повітря з південного заходу, а саме з півночі Африки. Тому, починаючи з середи до кінця тижня, нас буде очікувати тепла погода. Вночі температура сягатиме 2-7 градусів тепла, а в день 10-15. 21-го, 24-го і 26-го очікується проходження фронтів, і нас очікують невеликі дощики. З наступного тижня, каже Василь Климюк, очікується незначне похолодання та дощова погода. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.